Минулого тижня Сполучені Штати, Трамп ввели додаткові 25% мита на металургійну продукцію з Європи, із Канади, із Мексики. Європа відповідає зустрічними митами. Ви мене спитаєте, де Україна? Україна перша, хто постраждає від цих торгових воєн. Тому що коли в нас урядовці розказують про якісь другорядні питання, а насправді не бачать глобальних процесів, які відбуваються в світі. Світова організація торгівлі фактично не діє. Оголошується і починаються великі торгові війни. Китай, європейський ринок, Сполучені Штати, Мексика, Канада. Де Україна? У структурі ВВП України понад 50% – це експорту. Я минулого тижня був на комбінаті Ілліча в Маріуполі. 86% своєї продукції вони відправляють на експорт. Номінальний обсяг продукції продають на внутрішній ринок. Чому? Тому що немає внутрішнього ринку, немає попиту, немає обігових коштів, немає економічного розвитку. І коли нам розказують про необхідність виконання угоди з Євросоюзом, будь-які угоди повинні переслідувати одну мету – робочі місця для українців. Хто дасть ці робочі місця? Хто дасть економічний розвиток? Тільки внутрішній ринок. Через масштабні інфраструктурні проекти, дорожнє будівництво, житлове будівництво, відновлення машинобудування, зміна грошово-кредитної політики, щоб дати обігові кошти нашим підприємствам, щоб ми не залежали від торгових воєн у світі, щоб ми цю подушку безпеки мали за рахунок розвитку внутрішнього ринку. А нам влада пропонує політику залежності зовнішньої. Європа вводить мита, український товаровиробник страждає. Що таке, коли страждає український товаровиробник? Це означає, що скорочуються робочі місця для українців, це означає, що людям немає можливості підняти зарплат, як наслідок немає доходів бюджету, на соціальні програми, на пенсії, на зарплати бюджетникам. Що треба зробити, щоб був економічний розвиток? Розвивати економічний ринок і протегувати нашого виробника на зовнішніх ринках. Але найбільший поштовх дасть розвиток національного виробництва. Тому ключовий закон – купуй українське, плати українцям. У мене з цього приводу сьогодні дискусія була з Гройсманом, майже годинна вранці, перед Погоджувальною радою, де ми вимагаємо від уряду підтримки наших законопроєктів про індустріальні парки, закон «Купуй українське, плати українцям», запровадження мита на експорт сировини, припинити взагалі торгувати сировиною. 43 мільйони тонн зерна продали минулого року за кордон. Заробили копійчані 3 мільярди доларів. А якби продали не зерно, а продукцію переробки, це робочі місця на селі, це відновлення тваринництва, це доходи селян. За останні два роки втричі зріс обсяг реалізації сільськогосподарської продукції з України. Селяни багатші стали? Ні. Добавилось роботи в селі? Ні. Чому? Тому що сировиною торгують. А треба торгувати не сировиною, а ставити агропереробку, давати програми державні на відновлення тваринництва. Не забороняти селянам продавати молоко і м'ясо, а дати доїльний апарат, холодильну установку, податкові пільги для сімейних ферм, для створення кооперативів, заборонити пальмоолію. От вам відновлення корів, от вам відновлення робочих місць, от вам валютна виручка, щоб не ходити за кредитами до Міжнародного валютного фонду. А вони нам лапшу всяку на вуха вішають і розказують, що ми без Європи, без Америки не проживемо. Ми не проживемо, якщо ми не будемо радикально міняти економічну політику.